Вітаю вас! Відкритий продовжує свою роботу. Наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, що в Україні запрацювали нові медичні пакети для пацієнтів, на які безкоштовні послуги можуть розраховувати дніпряни. І сьогодні у нас в гостях Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління у Дніпрі та Дніпропетровській області Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Та Сергій Єгоров, завідуючи відділенням фізіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Тож вітаю вас і слово, вітаю. Мабуть, перше вам, Катерино. Розкажіть, будь ласка, от про те, як запрацювала програма медичних гарантій, яка стартувала з квітня 2020 року. От лікарям почали платити за кожну надану медичну послугу за тарифами. Що сталося за рік цієї реформи з медзакладами і лікарями? Так, з 1 квітня 2020 року стартувала реформа на рівні спеціалізованої медичної допомоги. І хочу невеличку поправочку зробити не лікарям, а медичним закладам. Тобто Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги безпосередньо у медичних закладів. Це можуть бути як і комунальні некомерційні підприємства, так і приватні заклади. Протягом року ми відмічаємо в першу чергу якісні зміни, оскільки багато закладів додатково придбали і обладнання, яке необхідне для надання тих чи інших послуг, і щоб відповідати вимогам до договору із Національною службою здоров'я України, а також залучили додатково всіх необхідних медичних фахівців для надання саме якісної медичної допомоги, оскільки це є обов'язковими вимогами для контрактування із Національною службою здоров'я України. Відбулось дуже багато змін. Зокрема, медичні заклади, комунальні заклади стали комунальними некомерційними підприємствами. І це не тільки зміна організаційно-правової форми лікарні. Це значить, що відтепер заклади можуть планувати свій бюджет, самостійно розпоряджатися своїми заробленими коштами, самостійно визначати зарплатню для своїх співробітників і надалі планувати свій бюджет, розвиватися, розвивати додатково всілякі напрями додаткові та і щоразу збільшувати, ну, тобто в наступному році ці заклади можуть вже там придбати додаткове обладнання і залучити фахівців і вже зайти на більшу кількість пакетів, і відповідно це збільшить фінансування тієї чи іншої лікарні. І важливо зробити такий акцент, що саме реформа стала дуже гарним поштовхом для діджиталізації. Вже більше року лікарі вводять медичні записи в електронну систему охорони здоров'я по всім наданим медичним послугам. Вже впроваджено медичний висновок про новонародженого. Наразі лікарі мають змогу робити медичні висновки про тимчасову непрацездатність. І з 1 вересня ми переходимо тільки на формування електронних лікарняних. Скажіть, будь ласка, на які ж безкоштовні медичні послуги українці можуть вже зараз розраховувати? Всі громадяни можуть розраховувати на медичні послуги. Це 36 пакетів, і програмою медичних гарантій передбачено, охоплено всі рівні надання медичної послуги. Це і первинна медична допомога, і екстрена, і спеціалізована вторинна, і високоспеціалізована третинна, а також паліативна, це медична реабілітація, і надання медичної допомоги як і дітям до 16 років, так і супровід вагітності і пологів. А як же дізнатися от пацієнтам чи потенційним пацієнтам, чи співпрацює лікарня з цими пакетами послуг, точніше з Національною службою здоров'я? Ну як взагалі дізнатися, як ними можна скористуватись?
Вся інформація необхідна є у відкритому доступі на сайті Національної служби здоров'я України. Тобто абсолютно кожен може зайти на сайт Національної служби здоров'я України, перейти у підрозділ «Є дані», відкрити аналітичні панелі, дашборди і обрати відповідний населений пункт, відповідний пакет, є напрями послуг, пацієнт обирає ту послугу, яка безпосередньо його цікавить, і бачить перелік лікарень, до яких може звернутися. Також у відкритому доступі на сайті Національної служби здоров'я України є договори із закладами, і можна побачити і фінансування, скільки за той чи інший пакет отримує та чи інша лікарня. І на тих же панелях, дашбордах є інформація і про оплати медичним закладам, і навіть про те, скільки коштів має та чи інша лікарня, які є зарплатні у лікарів. Тобто ми вже перейшли, це вже така повна диджиталізація, ми вже перейшли до відкритих даних, все є у доступі. Це якщо ми говоримо про діджитал напрямок, а якщо, наприклад, це люди, наприклад, там похилого віку, які не володіють, наприклад, тими ж смартфонами, чи в них немає доступу до інтернету. Чи мають про це інформувати, наприклад, сімейні лікарі? Так, цей момент теж передбачено. Що робити людям похилого віку? В першу чергу, щоб звернутися по допомогу, пацієнтові необхідно мати електронне направлення. І його пацієнт може отримати, як і у свого сімейного лікаря, із яким укладено декларацію на медичне обслуговування, так на надання первинної медичної допомоги, так і електронне направлення можна отримати у свого лікуючого лікаря, тобто у того лікаря, у якого ви перебуваєте під медичним наглядом. Лікар може додатково зорієнтувати по тих же дашбордах, так скерувати, які є у тому чи іншому місті або селі лікарні, куди можна звернутися. І додатково зараз у кожній лікарні є стенди, є інформаційні плакати, де додатково пацієнти можуть ознайомитися із всіми правилами надання послуг по програмі медичних гарантій. Скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про дві нові медпослуги, які стали доступні з 1 липня, що це за послуги, коротко розкажіть, а там детальніше вже у Сергія запитаємо, як це буде працювати на базі їх медзакладів. Так, я з вашого дозволу наголошу не тільки на цих двох послугах, які доступні з 1 липня, а взагалі на нових пакетах. З 1 квітня виокремлено в окремі пакети і стоматологічну допомогу, і ведення вагітності на амбулаторному рівні. Торік ці послуги надавалися в рамках амбулаторного пакету, зараз це окремі пакети. І пацієнти можуть звернутися також за цими видами послуг. Також з 1 квітня є новий пакет супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні. Це значно дозволило нам наблизити допомогу туберкульозним хворим, значно наблизити до них і зробити її більш доступною. Є ще новий пакет вакцинації від гострореспіраторної хвороби COVID-19. І з 1 липня вже ми маємо два нових пакети. Заклади вже отримали договори, ті заклади, які відповідають вимогам. Це перитонеальний діаліз, так, на амбулаторному рівні, а також надання психіатричної допомоги мультидисциплінарними мобільними бригадами. От. Пане Сергій, розкажіть, будь ласка, по-перше, перитонеальний діаліз. Що це таке і наскільки затребувано сьогодні в обласній дитячій лікарні є така послуга? Перитонеальный диализ используется при почечной недостаточности, она может быть как острой, так и хронической. Для обывателей, можно сказать так, когда почки не справляются со своей функцией, необходимо эту функцию замещать. И диализы относятся к заместительной почечной терапии. На сегодняшний день существует два больших вида заместительной терапии. С одной стороны, это гемодиализ, когда мы непосредственно производим фильтрацию крови. И второй вид – это перитонеальный диализ. Вот все понимают, где у нас находится
находится живот, и знают, что там находятся какие-то органы, печень, собственно, почки, кишечник, и часть этих органов либо полностью, либо частично выполняется брюшиной. По сути, у нас в животе есть такое замкнутое пространство, которое выстилается брюшиной, такой некой естественной мембраной. При проведении перитониального диализа имплантируется специальный катетер в брюшную полость и проводится вливание диализных растворов, которые находятся там с различной степенью экспозиции от нескольких часов до там, 3-4 часов. И таким образом, под действием обычных физических механизмов, продукты, которые являются жизнедеятельностью организма, которые должны выводить почки, таким образом тянет на себя диализный раствор. После того, как проходит время экспозиции, то есть какое-то время пребывания раствора в брюшной полости, происходит через катетер обратный слив диализного раствора, который, по сути, и выводит все токсические вещества из организма. В чем преимущество перитониального диализа перед гемодиализом? Перитониальный возможно проводить амбулаторно. Существует ручной, существует аппаратный перитониальный диализ, то есть пациент, которому имплантирован катетер, проходит обучение на базе нефрологических отделений и может самостоятельно использовать эту методику у себя дома. То есть нет необходимости, как, например, при гемодиализе, постоянно посещать диализное отделение, проводить терапию. Он может это проводить в удобных и привычных для него условиях. Допустим, в виде ночного диализа. Ложится спать, подключается к специальному аппарату, аппарат проводит диализ, утром он отключается, идет на работу и ведет условно полноценную жизнь. На сьогодні скільки пацієнтів в лікарні потребують такого лікування? Прямо на сегодняшний день на сегодняшний день у нас в отделении интенсивной терапии два таких ребенка. Одна девочка находится уже больше 2 месяцев, у нее есть тяжелое хроническое повреждение почек с почечной недостаточностью, и она получает постоянно перитониальный диализ. И второй ребенок поступил вот сегодня ночью по дежурству, у него ассоциированное повреждение почек с инфекцией, гемолитико-уремический синдром, и сегодня же ночью ему был имплантирован катетер, и в настоящий момент ему проводится перитониальный диализ. Кстати, перитониальный диализ является выбором в педиатрической практике. Дети его лучше переносят, и поэтому мы очень широко используем. В среднем за год таких детей, которые проходят через наши руки, через областную детскую больницу, от 12 до 15 человек. У взрослых количество амбулаторного перитониального диализа значительно выше. По последним данным, в больнице Мечникова на амбулаторном перитониальном диализе находится около 76 человек. То есть те, которые проводят диализ з дома, ну, соответственно, конечно, находится под наблюдением нефрологов. А от що включає в себе такий пакет послуг, як пацієнти їх можуть отримати? Це направляють лікарі чи пацієнт сам обирає? От розкажіть, будь ласка. Ну, самостоятельно себе выбрать вид диализа, конечно, невозможно. Это пациенты, которые уже полностью обследованы, им выставлен клинический диагноз, у них определена группа повреждения почек, то есть существует несколько степеней, диализ используется только при критической, при терминальной, при пятой стадии хронической почечной недостаточности. Эти больные чаще всего находятся либо в нефрологических отделениях, либо в специализированных отделениях диализа, где и проходят полное обучение. И пакет услуг автоматически предоставляется больному, у которого есть проблемы с почками и который получает диализ. То есть больница по этому пакету, по-моему, сумма там около 1400 гривен за одну процедуру. Можете уточнити там в амбулаторних умовах, якщо це перитоніальний діаліз, то за одну людину 806 гривень, якщо це апаратний перитоніальний діаліз, це 1384 гривні за людину. Эти средства перечисляются в больницу, и на перечисленные средства больница покупает расходные материалы и сами растворы для диализа. То есть в среднем эта стоимость, если мы говорим об аппаратном диализе, специализированная кассета, она стерильная, одноразовая, и 2 мешков 5-литровых с диализным раствором. Ну и также различные трубочки, коннекторы, которые соединяют систему вместе с катетером, который присоединен к пациенту. Ну, от ваш заклад один із тих, хто потенційно матиме такий пакет послуг, чи він вже працює? Як взагалі поясніть механізми, як це відбувається? Да, уже з початку цього місяця всі документи нашим медицинським учреждениям були подані Національною службою здоров'я. Нам пакет підтвердили. І з 1
числа мы уже им пользуемся. И вот девочка, которая находится на своем отделении, о которой я ранее говорил, она уже находится на этом пакете. То есть она бесплатно получает диализную, заместительную почечную терапию. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, які безоплатні послуги за програмою медичних гарантій от можуть отримати якраз діти? Програма медичних гарантій передбачена повністю надання всіх рівнів медичної допомоги і дітям у тому числі. Знову ж таки, це і первинна, і екстрена, і вторинна, третинна, і реабілітація, паліативна медична допомога, і в тому числі і стоматологічна. І варто зазначити, якщо по стоматологічному пакету дорослим безоплатно надається лише невідкладна медична допомога, то дітям по стоматологічному пакету передбачено надання як і невідкладної, так і планової стоматологічної допомоги. У пакетах медичних послуг немає такого розділення дорослі та діти. І абсолютно більшість пакетів називаються там надання певного виду допомоги як дорослим, так і дітям, там в стаціонарних або в амбулаторних умовах, і описується, який це тип медичної послуги. Тобто діти, допомога дітям повністю охоплена. Скажіть, а що от робити, якщо у лікарні безпідставно відмовили у наданні медпослуги, передбачених програмою медичних гарантій, або, наприклад, вимагають там гроші за аналізи або якісь дослідження? І куди в цьому випадку можна звертатись? По-перше, необхідно з'ясувати, чи повністю є всі підстави для надання тієї чи іншої послуги. Тому що є специфікація договору, так, є умови для отримання тієї чи іншої послуги. Наприклад, якщо у договорі на амбулаторну допомогу зазначено, що для планового лабораторного обстеження необхідно електронне направлення, то так і повинно бути. І пацієнт, який звернувся без нього, на жаль, не може її отримати. Якщо або пацієнт, наприклад, звернувся до лікарні, у якої немає такого напряму послугу, такого пакету, тому пацієнт тут не може вимагати від лікарні, щоб йому провели ту ж реабілітацію, якщо там немає реабілітаційного пакету. І якщо є всі підстави для надання тієї чи іншої послуги, тобто є або направлення, або і направлення, і відповідний пакет медичних послуг у цієї лікарні. Але з якоїсь причини пацієнту або відмовляють, або вимагають кошти, необхідно одразу звернутися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1677 і сповістити про це. Також можна звернутися, є у нас на сайті Національної служби здоров'я України підрозділ звернення громадян, і можна написати звернення. Ці звернення обов'язково обробляються особливо відділом моніторингу. Якщо на ту чи іншу лікарню буде дуже багато скарг, відповідно, це буде приводом для моніторингових перевірок і в подальшому для розривання договору із тією чи іншою лікарнею. Хочу також нагадати, якщо ми вже говоримо про електронні направлення, що не завжди обов'язково електронне направлення. Якщо людина знаходиться у невідкладному стані, потребує невідкладної допомоги, електронне направлення не потрібно. Людина тоді звертається або самостійно до медичного закладу і отримує без направлення всю необхідну невідкладну медичну допомогу, або госпіталізується бригадою екстреної медичної допомоги і, відповідно, теж отримує цю допомогу. Також електронні направлення не обов'язкові. Якщо ви хочете звернутися за амбулаторною консультацією до лікаря-акушера-гінеколога, гінеколога дитячого або підліткового, до нарколога, психіатра, фтизіатра, а також до свого лікуючого лікаря, якщо є у вас хронічне захворювання, ви у цього лікаря перебуваєте під постійним медичним наглядом, до такого лікаря направлення не потрібне. Дякую вам за розлогу відповідь. Нагадаю, що сьогодні в прес-центрі відкритого були Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління у Дніпрі та Дніпропетровській області Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, а також Сергій Єгоров, завідуючий відділенням фізіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Говорили про те, що в Україні запрацювали нові медичні пакети для пацієнтів і також про те, на які безкоштовні послуги
послуги можуть розраховувати дніпряни. Залишайтесь з відкритим і до зустрічі!